Байка «Вірний друг». Дізнався лев. Він має пильні уші. На нього знову звірі знов впледуть. Як ляже спать, на нього нападуть мерзенні душі. Лисичко люба я, прохаю послужи. Що чула, розкажи. Добре слово, що трапив ти до влади випадково. Не по тобі такий тягар. Чи слухать нам, що бреше всяка твар? Спокійно спи, я в тебе вірний друг. Обнюхаю і степ, і ліс, і луг. І вірний друг побіг, лев спати ліг. Ніч злодійка в убранні чорнім. Найгірші злочини обгорне зрадливим саваном плащем. Чию то шкуру лиска сушить під кущем?